13.30. Вітаю у новині студією «Асуми». У Перші Сумській гімназії сьогодні зранку для учнів продзвонив останній дзвоник. Замість букетів вчителям у навчальному закладі зібрали кошти на користь хворої дівчинки, що навчається у гімназії. Як відбулося свято, бачила Тетяна Юхта. В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах. Понад 700 учнів цієї першої гімназії відсьогодні підуть на канікули, а 111 учнів – випускники. Для мене цей рік був дуже задоволений, і я з радістю вчився. І в мене були гарні оцінки, і я з радістю ходив в школу. Розкажи, а кому сьогоднішній букетик? Тому що сьогодні, я знаю, у вас акт, ну, такий захід, що ви не даруєте букетик. Розкажи, будь ласка. Я вчителю дарую. І його поздравляю з кінцем навчального року. Знаєш про те, що дівчинці ви збираєте гроші? Так, Даші Селіхової з А-класу 5-го. Як ти до цього ставишся? Я допоможу їй. Випускників 7-го П-класу. Бурхливими облисками зустрічаємо випускників 7-го. А зараз немає ні переживань ніяких, тому що я знаю, що я побачу ще цих людей. У мене ще ЗНО, ми ще його не здали до кінця. Ось на випускному це буде весело, а зараз так є. А ще в нас організація хромає, тому що ми не вспіли цілі, щоб вибігали на каблуках по землі, по цим почкам. І ледве вспіли співати нашу пісню. Я вдячна цій школі за всі переживання, і добрі, і погані. Я з букетом, тому що я хочу подарувати його моїй улюбленій вчительці. Завдячи їй я здала ЗНО добре по українській мові, хоч до нього і не готувалася. Гроші для допомоги кидали в ось цю скриньку. У нас є в паралельному класі дівчинка, яка захворіла на дуже тяжку хворобу, і ми її підтримуємо цього року. Цим самим ми ці кошти, які потрібно було потратити на букети, ми їх подаруємо дівчинці. Не подаруємо, а так скажемо, допоможемо їй в лікуванні. Ми з сином долучилися, і наш клас також долучився. Я бачу, що майже вся школа долучилася. Якщо є якісь букети, то я думаю, це просто бабуся з дачі, там піони, тюльпани таке передали, ромашки. Вся школа долучилася. Чому долучилася? Тому що у нас в першому А-класі є учениця. Знаєте, чужої біди не буває, чужих дітей не буває. Яка вже захворіла, страшна хвороба, як на сьогодні для всіх вона, будь-яка хвороба страшна. І ми вже не перший раз, бо ярмарок був у школі, і так скриньки ставили. І будуть передані ці кошти нашою волонтерською групою для нашої Селінової Дар'ї, яка дівчинка, яка навчається в 5-му, тобто 1-му класі гімназії, і вона тяжко онкохвора. Було зібрано біля 40 тисяч гривень і передано для лікування цієї дитини. Зараз, ось буквально тиждень тому назад, ми передали 10 тисяч. Пані Наталія, вчителька випускного класу, як ставиться до квітів, розповідає. Завжди букети – це не просто квіти, це знак уваги. Тетяна Юхта, Валерій Коваленко, новини на ЮАСУМИ. Сумчани голосуватимуть за громадські проекти. Розпочнеться голосування 10 червня. Переможці визначать 23-го. Планують реалізувати громадські ініціативи у цьому році. Координаційна рада затвердила 27 локальних проєктів, 45, всього 72 проєкти. Цьогоріч є в міському бюджеті 10 мільйонів гривень на реалізацію проєктів переможців. І кожен мешканець може проголосувати за один загальноміський і один локальний проєкт. Проголосувати сумчани зможуть у приміщенні міськради або електронним голосуванням на сайті міської ради. З 1 липня зміниться вартість оформлення біометричних документів. Про це повідомили в Управлінні Державної міграційної служби в Сумській області. Це стосується оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки та паспорта для виїзду за кордон. Зростання вартості пов'язане з тим, що урядом ухвалено нові відповідні суми вартості послуг.
Наразі сума адміністративного збору за оформлення становить паспорт громадянина України у формі ID-картки в термін оформлення до 20 робочих днів 279 гривень. В термін оформлення до 10 робочих днів цього ж самого документа становить 366 гривень. З 1 липня розмір адміністративного збору буде становити до цих же документів, які мною зазначені, в термін оформлення до 20 робочих днів плюс 66 гривень, в термін оформлення до 10 робочих днів плюс 105 гривень. Вартість оформлення паспорту для виїзду за кордон в термін до 7 днів зросте з 810 гривень до 1034. У термін до 20 робочих днів – з 557 гривень до 682. Перевірити стан оформлення документа можна на офіційному сайті Державної міграційної служби України. Двадцять нових велосипедів напередодні Дня захисту дітей отримали від меценатів діти полеглих захисників України. Двоколісний транспорт презентували дітям Сумської, Рівненської, Львівської, Волинської, Тернопільської областей. Волонтери запросили до участі в благодійному проєкті хлопців і дівчат, які живуть у сільській місцевості. Сама акція відбулася в Луцьку. Туди приїхали із міста Лебедин Віолета М'якотіна із сином Павлом. Луцьку родина вперше. Жінка каже, такому подарункові син радіє, бо за допомогою велосипеда зможе дістатися додому, коли не їздить громадський транспорт. Невеличке місто, 19 тисяч населення. Ні тролейбусів, ні світофорів, нема нічого, маршрутки їздять, а на наш край взагалі всім, остання маршрутка в 6 годин вечора. Тобто на другий кінець міста нам треба добиратися пішком. Будемо надсилати фото, як ми вчимося, відео, звіт по наших дорогах лебединських їздить. Велосипеди для дітей закупили за кошти Польської екологічної фундації, розповідає її керівник Войцех Овчаш. Акція тут ще називається «Bike Helps». І вона полега на тим, акція називається «Bike Helps». У ній беруть участь велосипеди з усього світу – Європи, Бразилії, Бангладеш, Туреччини, Індії. Люди, які їздять на цих велосипедах, записують спеціальну програмку проїхані кілометри, щоб спільно проїхати мільйон кілометрів. Така ціна одного ровера. Ми назбирали 20 таких мільйонів, тобто 20 роверів. І тепер діти, яких ми вибрали разом з волонтерами, мають можливість завдяки цій акції отримати ці ровери. Другий студентський забіг на одну милю відбувся сьогодні у Сумах. Стартували одночасно по всій Україні. Влаштували змагання до закриття Всеукраїнської універсіади. Учасників збирали біля легкоатлетичного манежу. Там влаштували загальну руханку. Далі спортсмени пішли до парку Кожедуба. Стартували там біля літньої естради о 10:30. В сьогоднішньому заході приймають участь студенти закладів вищої освіти перших-четвертих рівнів акредитації. Це 3 вищих навчальних заклади та 7 технікумів та коледжів. Приємно відзначити, що наш захід в підтримку Всеукраїнської універсіади, на якій команда студентів Сумської області в черговий раз посіла перше місце в своїй групі. Також Сумський державний університет в своїй групі посів перше місце. Повний матеріал про студентський забіг та його переможців у нашому наступному випуску о 17-й годині. Тоді Наталка Гордус продовжує новинні повідомлення. А я прощаюся і до зустрічі.